8 ранку на годиннику, час новин на ЮА Житомир. В студії працює Анастасія Гребінь. Вітаю! Сьогодні о 14-й годині в обласній бібліотеці для юнацтва відбудеться відкриття фотовиставки «Світ змінюється щохвилини» житомирського фотографа Тараса Орєшнікова. Про деталі розповіла організаторка Еліна Гановська. Світ змінюється щохвилини, бо саме він володіє цим даром зупинить мить на пікі якоїсь події чи емоції. І в нього вже стільки всього це набралося, що йому вже треба це показати. Хочемо теж його трішки здивувати і про нього розповісти нашим житомирянам, щоб вони побачили роботи його. А він дуже цікаво працює. Він полюбляє пейзаж, він обожнює природу. Він класний фотограф репортажного фото, вуличне фото. 110 школярів із усієї області сьогодні презентуватимуть власні відеопроекти на екологічну тематику. Про це нам розповіла керівниця обласного еколого-натуралістичного центру Наталія Бордюх. За її словами, захід під назвою «Захисник природи», який окрім презентації відео та слайдів, передбачає тематичний ігровий квест-вікторину, у Житомирі відбуватиметься вдруге. Цього року ми очікуємо 26 команд з різних куточків нашої області. Це буде більше 110 учасників, які будуть спочатку презентувати свої екологічні проекти. Це буде відеофільм або слайд-фільм. Потім вони проходять сам квест. Це буде 10 станцій, 10-та станція – це буде творче. А потім вже в результаті за підсумками проходження всіх етапів ми визначаємо переможця і вручаємо відповідно цінні подарунки. На цю годину це все. Далі інформація від синоптиків. День у Житомирі та області буде ясно, опадів не прогнозують. Вітер південно-східний до 2 метрів за секунду. Температура повітря від 11 до 16 градусів з позначкою «плюс». Зараз у Житомирі 9 градусів тепла. З вами була Анастасія Гребінь. Побачимось за півгодини.